І у таборі лісовище у Скоморохах Бучацького району відпочиватимуть і діти з Тернопільщини. Із малозабезпечених сімей позбавлені батьківського піклування та батьки яких перебувають в зоні АТО. Ця група виїжджає на 21 день, це 249 дітей. Вони будуть проживати там безпосередньо в оздоровчому закладі. Для дітей буде організовано п'ятиразове харчування, будуть різноманітна робота в гуртках, там є секції різноманітні, є вся база для занять спортом. Крім того, кажуть, для дітей будуть організовані екскурсійні поїздки, як будуть там в Зарваниці, в Кам'янець-Подільський замок. Крім того, для дітей будуть там походи на водоспаду, ну, насичена, кажу, буде культурна програма. Їду перший раз. А куди саме ви їдете відпочивати і на скільки днів? На 10 днів. А куди ми їдемо, я не знаю, яке. В Лісовий. Так. Це ви вперше їдете? Так, вперше. Як відпочивати, яка програма, тобто знаєте? Ні, програми не знаю, але ну, відпочивати, думаю, буде класно. Програма дуже захоплююча, інтересна. Нічого ніби такого особливого нема в тому таборі, але все-таки щось є, якась родзинка. Їду в оздоровчий комплекс «Лісовий» на 10 днів, програми не знаю, їду в перший раз. Група у складі 249 дітей відпочиватиме у таборі «Лісовий». Це вже шостий завершальний заїзд. Тут для них створені належні умови для оздоровлення та відпочинку. Супровід ДАІ забезпечується. Крім того, з дітьми в автобусі їдуть вихователі, медичні працівники. Ми відправляємося в лагер вперше. Трошки хвилюємося, і що син, що я, не можемо розпрощатися. Трішки нас розстроїло те, що буде поганий зв'язок мобільний, але надіємося, що все буде добре. Це один з тих лагерів, де можна спокійно відправити дитину, відпочивати і оздоровлюватися. Я з Тернопільського району, село Малих Ходачків, Козодаєв Надія Петрівна. Я її бабця, двох внучків. Їхній тато в АТО. І нас відправили в Бучацький район, в Скоморохи, на як то, лісовий табір. Кого ви відправляєте сьогодні? Двох синочків. Тарас Демковський, Арсен Демковський. Скільки їм років? 13 і 9. Ви відправляєте в цей лісовий табір? Так, вперше. Вперше. Так. То наші підволочиські з молоді і спорту нам туди дали путівки. Порекомендували, що там дуже гарний відпочинок. Самі подивимося. Надіємося, що так. Переживаємо. Ну. Та вони в нас в лагері віддихали, що вони не вперше, але туди поїхали вперше. Ну, як-не-як, але батьки все переживають. На відпочинок до Тернопільщини приїхали діти зі сходу України, Маріуполя та Луганської області. Щоб побачити враження дітей, це треба безпосередньо приїхати під час відпочинку. Зокрема, є такий приклад, як минулого року до нас приїжджали діти з Донецької області. Вражень була маса, уйма. Каже, якщо приїхали ще розмовлялися на російській мові, то більше половини, коли від'їжджали, говорили лише українською мовою. От кажу, там ж для дітей від того, там у них будуть нові друзі, нові знайомства.